Nice to meet you. Mr. President, nice to meet you. You're welcome. Thank you. Thank you so much. Thank you. Yes, please. Дуже радий вас зустрічати з першим візитом, вітати вас в Україні, вас, голів комітетів, вашу команду в цілому. Дякую, важливий сигнал для нас від Франції, дякую за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності. Сьогодні для нас це особливо важливо, напередодні тих кроків, які своєю агресією Росія показує вже не тільки на полі бою, своєю агресивною політикою, вона продовжує штучні референдуми, і тут дуже важливо для нас, щоб всі наші партнери, всі лідери цивілізованого світу, і безумовно, Франція, безумовно, підтримала Україну. По-друге, я хотів би подякувати за безпрецедентну підтримку в плані міцності нашої армії з боку Франції, з боку парламенту. І, а вже ж моя особиста вдячність президентові Французької Республіки Еммануелю Макрону. Скажу відверто, у нас дійсно гарні стосунки між нами, і я вдячний за постійну підтримку. Третє, про що я хотів дійсно подякувати, у нас, незважаючи на війну, у нас достатньо судьбоносний рік. Ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу, і це приємно, що це відбулося в момент, в час головування Франції в Європейському Союзі. Тут вдячність і президентові, і в цілому Франції, і суспільству, бо ми бачили, як на вулицях спочатку агресії, а потім момент вирішення такого важливого для нашого майбутнього питання, геополітичного питання щодо кандидатства і щодо членства в Європейський Союз, як суспільство на вулицях Франції нас підтримало. Ми вдячні суспільству Франції. Також хотів сьогодні подякувати за активні дії Франції на чолі з президентом Макроном в питанні незаконної, абсолютно небезпечної окупації нашої атомної електростанції, яка знаходиться в місті Енергетар, що в регіоні Запорізької області знаходиться атомної станції. Тут дійсно Еммануель робив максимально все, щоб доступ до станції був у директора МАГАТЕ, у його команді, і були правильні зроблені. Правильні – це означає тільки одне – об'єктивні висновки МАГАТЕ і засудження поведінки Російської Федерації. Ми вдячні за ваш приїзд і деякі кроки від парламенту Франції, законодавчі, резолюційні, в такій політичній і не тільки. Ми дуже очікуємо і про це обов'язково поговоримо. You're welcome.